На березі колишнього Карпатського моря, перед теперішнім морем Карпат, за вапняковими схилами Вовчинецьких гір, вкритих рослинами, яких немає ніде більше в цих широтах, бо все ж узбережжя, там мусить бути щось вічно зелене, соковите, мусить бути хоча б інший мох. У затоці під цими скелями, які ніяк не дочекаються припливу, а відплив був декілька тисяч років тому, ще збереглися дві колишні течії Карпатського моря. Вони витікають із його глибин і, вдаряючись об камінь берега, завертають, утворюючи невеликий атол, понад яким випинається в ямі порт Франківськ. Найкраща гавань після рифів і островів Карпат. Найпевніший порт і форт на березі Покуття. Він позначений на всіх таємних морських картах, без нього неможливий жоден рейс у цих широтах. Франківськ тримає. Цей порт є формою, яка утримує сутність навколишніх земель морів. Без нього Карпатське море було б позбавлене берегів, орієнтирів, течій, маяків. Отже, моря не було б. Усі астролябії світу безпомилково вказують, що порт розміщений на 48 градусів 55 минут північної широти і 42 градуси 23 минути довготи за Ферро. За Гринвічем трохи інакше. Порт пахне портом. Він існує для того, щоб змішувалися запахи. Щоб саме тут відбувалася роза вітрів, щоб вона ставала чимось реальним. Щоб нею могли живитися вітрила на наших балконах. Порт Франківськ пахне підмоклими мурами, кораловими рифами своїх пляжів, гарматним порохом твердинь, дешевими смерековими бурштинами, складами і пакгаузами, плитами Галицько-Львівського і Тисменецько-Кам'янецького трактів, затопленим цвинтарем і трактирами довкола маяка, будиночками вздовж берегової лінії, де снідають і ночують купці, матроси, пірати, теслі, астрономи, картографи, міняли, злодії, відставні капітани, майбутні юнги, коки і китобої. Іноді вони всі, не вірячи жінкам, котрі їх годують, стоять і дивляться у бік Бистриці. І бачать, як за вигином моста починається їхній порт. Крізь нічні лампи, крізь недільний туман, крізь різдвяний сніг – прекрасний порт Франківськ. Це місто-фортеця. Воно не те, що стало фортецею, бо так було треба. Воно було фортецею задумане і фортецею створене. Ідея ідеального міста довго шукала такого бездоганного втілення. Єдиний рисунок став прототипом міста, і місто було як гравюра, як графіка на камені, як барельєф, як літографія, як суха голка, як ленд-арт врешті-решт. Суцільний мінімалізм, брильянт, як компас, шість напрямків, шість редутів, шість проміжних мурів. У середині маяк-ратуш. Квадратом камениці вузькі, низькі та довгі, палац при мурі. Лицарі тоді не ховалися серед міщан. Три костели, дві церкви, звичайно, арсенал і мол. Заблудитися в порту було неможливо. Все надто прозоре, все просте і ідеальне. Місто Контрфорс. Його так і не вдалося нікому знищити ззовні. Ні туркам, ні москалям, ні козакам. Справжні твердині можна підвалити лише зсередини. Австрійським розбиранням мурів, розстрілами в середмісті, бульварами замість кварталів, будинками на місці внутрішнього подвір'я і саду, пожежею, яка роздулася з-під котла, в якому варилося повидло. І саме тепер, як і 1812 року, коли розібрали мури, порт-фортеця знову стає інакшим. Ідеальне місто, як із рисунка, як літографія. Його варто було захищати і не здати, цей порт Франківськ. Але воно не встояло, як завжди, від власного внутрішнього напору. Пора до моря. То куди, а ми до Івано-Франківська на день народження. І я сподіваюся, що зараз відбудеться наш скайп-зв'язок із колегами із міста іменинника. Доброго ранку. Доброго ранку. Мене Віра, а це мій співведучий Андрій. Вітаємо вас у Франківську.
Вітаємо, я хочу привітати, передати від усієї нашої творчої групи, від програми «Новий день» і від усього Миколаєва. Привітання і з днем народження, побажати много еліта усім івано-франківським, станіславцям, усім жителям цього славного міста. Ми побачили прекрасний сюжет і хочемо передати всі свої найщиріші почуття. Доброго вам ранку. Які у вас традиції цього свята? Доброго ранку, Миколаєве! Ми бажаємо вам гарного нового дня. Дуже дякуємо вам за те, що ви виявили ініціативу і ми знайомимося з вами. Ми гуляємо День міста завжди дуже гучно. У нас завжди дуже багато заходів. Ми гуляємо тиждень до Дня міста і тиждень після. У нас 180 заходів було лише у рамках Міжнародного фестивалю мистецтва «Карпатський простір», який об'єднав цього року 18 країн Карпатського регіону і не тільки. Взагалі всі країни, де є гори або дотичні до гір, вони всі були цього року у Франківську. Були виступи різних гуртів, були національні кухні, був велопробіг, який налічував 2000 людей, був джазовий фестиваль. Насправді важко перелічити всі заходи, які відбувалися на цих вихідних, які відбуватимуться сьогодні. А наступного тижня у нас ще в неділю відкривається Ковальський фестиваль, який в нас теж дуже любимий нашими містянами. Це свято ковалів, він проходить уже в 16-те, а також і буде старт байкерського сезону, бо в Івано-Франківську є багато байкерів. Бажання здоров'я мої дуже доречні, я так вважаю, що всі ці святкування треба витримати, треба встигнути, все побачити, обдивитися і нам розказати, нам сюди зателефонувати, подзвонити або прислати сюжет. Ми також хочемо побувати, погуляти у вас на святі і познайомитися із вашим містом більше сюжет, знати. Але ми також і запрошуємо вас до Франківська. Приїжджайте до нас, будь ласка. Ми дуже вас чекаємо і хочемо, щоб і ви нас запросили до себе на море. Велкам! Ласкаво просимо завжди. Море у нас велике, вистачить на всіх. І з Івано-Франківська гості дуже часто до нас приїжджають і знають наше море. Скажіть, будь ласка, скільки вже стукнуло вашому місту? І, будь ласка, хоча б два слова, у нас дуже мало часу, на жаль, хоча б два слова про історію цього міста. Бо завжди, коли туристи приїжджають, хочеться дізнатися і про історію. Ми знаємо, що це один із найбільших культурних центрів Прикарпаття, так? І коли воно засновано, можливо, якась легенда. Івано-Франківськ цього року святкує 365-ту річницю з дня народження. А було це місто побудоване в середині 17 століття графом Потоцьким, польським графом Потоцьким, назване на честь, в 1662 році отримало Богдебурзьке право, і воно назване на честь його сина, графа Потоцького Станіславів. І воно було побудоване як ідеальне місто-фортеця, ідеальне для життя, для оборони у формі шестикутної зірки за проєктом французького інженера італійського походження Франсуа або Франческо Корасіні. І коли воно перейменовувалося на Франківськ, у середині 20-го століття був ще живий диктатор Франко. І дуже сумнівалися, чи назвати Франківськ, і тому назвали Івано-Франківськ, щоб вже ні в кого не виникало запитань, на честь кого назване наше місто, на честь нашого письменника Івана Франка, який тут мав таку собі літню резиденцію і дуже любив тут бувати. І з дітьми садив тут город і писав тут Захара Беркута. Дякую вам за цікаву розповідь. Ми знаємо, що саме з вашого міста родом ваші видатні земляки, їх чимало, зокрема Тарас Прохасько, на чиї слова ми бачили, ось на чий текст подивилися, чудовий сюжет, за який ми вдячні вам. Знову приєднуємося до всіх найщиріших вітань у день народження Івано-Франківська. Бажаємо всього, що тільки ви самі цього можете побажати. І, звичайно, веселих свят. Нехай погода вам сприяє.
усім задумам, гарно вам погуляти. І влітку чекаємо до нас на моря наших вже господарі і господині вже наводять лад у своїх приморських оселях, у готелях, міні-готелях і на базах відпочинку. Звісно, чекаємо усіх у гості.